Китайські студенти Миколаївського вишу навчатимуться дистанційно. Цілодобовий домашній арешт Віктору Лобанову. Подробиці далі. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Від 3 лютого студенти з Китаю, які навчаються в Миколаївському національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, поки навчатимуться дистанційно. В університеті навчається 85 студентів з Китаю. Виїжджало на зимні канікули до Китайської Народної Республіки 17 чоловік. Повернулися до Миколаєва четверо. Дистанційно навчатимуться і ті, хто залишився в Китаї, і ті, хто живе в гуртожитку у Миколаєві. Студент 4-го курсу Чен Мяо Ю вивчає кораблебудування. До Китаю цими канікулами не їздив. Так, я розумію ситуацію, ніяких проблем. На сьогодні вірус досить небезпечний. Було б добре, щоб ми всі знаходились по домівках, сиділи по кімнатах. Хоч загрози ніякої немає, це ті студенти, які не виїжджали за територію України. Але тим не менш, це профілактичні заходи. Тобто найближчі 2 тижні ми навчатимемося дистанційно в домашньому режимі. Зимні канікули тривали з 28 грудня до 3 лютого. У зв'язку з тим, що виїжджали студенти з різних груп, то для того, щоб не порушувати навчальний процес для цілої групи, наприклад, академічної, вони будуть всі зараз навчатися в такому режимі, для того, щоб потім вони всі разом приступили до наступних кроків, щоб не було, так би мовити, того, що одні студенти вже пройшли матеріал, інші ні, це буде проблема. Тому ми зробимо для всіх однаково. Для всіх зараз буде таке дистанційне освоєння матеріалу, підготовка до дипломного проєктування і так далі. Модель дистанційного навчання для викладачів університету не нова, розповідає Михайло Михайлов. Тут немає ніяких проблем, тому що ми вже маємо досвід дистанційного навчання по нашим договорам з китайським університетом. Ми використовуємо деякі спеціалізовані програми, наприклад, такі як Moodle, де ми викладаємо наші матеріали, лекційні, практичні. Студенти виконують, надсилають свої результати викладачам поштою або іншими засобами, такими як Skype. І вони перевіряють, тому це не проблема. Головна проблема в тому, щоб студенти в кінці кінців засвоїли весь матеріал і були здатні складати іспити і отримувати диплом. Такі заходи рекомендували зробити у Міністерстві освіти та науки. В університеті говорять, термін дистанційного навчання залежатиме від рекомендацій міністерства. Ситуацію з коронавірусом у Миколаєві прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Значить, в місті Миколаєві на сьогодні коронавірус не зареєстровано. З управління охорони здоров'я він на сьогодні виконується. Ми подали перелік, чого необхідно додатково. Такі пацієнти в разі виникнення захворювання будуть госпіталізуватися в обласну інфекційну лікарню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора у Ленінському районному суді Миколаєва 21-річному Віктору Лобанову, якого підозрюють у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули дві людини, подовжили запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Враховуючи, що Лобанов обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, пов'язаного з порушенням правил безпеки дорожнього руху та керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб, сторона обвинувачення вважає, що викладені обставини є достатніми для обрання Лобанова запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, оскільки інші більш м'які запобіжні заходи не забезпечать запобігання наведеним у клопотанні ризикам та належну процесуальну поведінку обвинуваченого. Адвокатка Ірина Вдовиченко просила суддю змінити запобіжний захід для свого підзахисного. Сторона захисту погоджується з вказаним клопотанням, не заперечує проти обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Лобанову Віктору Валерійовичу. Проте я би хотіла зазначити, що Лобанов з моменту зміни запобіжного захисту постійно перебуває на стаціонарному лікуванні у лікарні, що підтверджується відповідною довідкою. Я буду просити її долучити до матеріалів впровадження. У зв'язку з чим фактично цілі домашнього арешту, вони у зв'язку з проходженням його лікування, він не знаходиться вдома. Окрім того, я хотіла би зазначити, що Лобанов є студентом 3-го курсу, навчається в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. У зв'язку з чим я би просила суд обрати своєму підзахисному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час доби.
Присутні в залі суду родичі загиблих проти зміни запобіжного заходу Віктору Лобанову. Адвокат Юлії Хлюпіної, сестри пасажира таксі, що загинув унаслідок аварії, говорить, що цілодобовий домашній арешт є надто м'яким. Змінений запобіжний захід є надто м'яким, проте в зв'язку з неможливістю процесуально подавати відповідне клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ми підтримуємо прокурора, вважаємо за необхідне обрати йому продовжити цілодобовий домашній арешт. Суддя Дмитро Губницький пішов до нарадчої кімнати. За 40 хвилин оголосив рішення. Запобіжний захід обвинуваченого Лобанова Віктора Олеговича у вигляді цілодобового домашнього арешту продовжити до 3 березня 2020 року. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 7 грудня 2019 року сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Лексус», яким керував 21-річний водій, та «Део Ланос», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир «Део Ланос» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки отримали травми. Через два дні Віктору Лобанову обрали запобіжний захід, тримання під вартою, 8 січня його змінили на цілодобовий домашній арешт. На цьому я передаю слово до нашої ранкової студії. Побачимось за півгодини.